Відтепер одна сторона кінотеатру «Україна» із сірою перетворилася на яскраву фотозону. 18 метрів довжину та 3 метри висотою. Патріотичний мурал волі розписали діти та їх батьки. Це третій завершальний етап проєкту «Підтримка мам та дітей в умовах війни в Україні», розповідає організаторка Наталія Тарасенко. І сьогоднішня ініціатива – це теж третя складова мурал, який символізує про те, що для українців і українок воля є понад усе. Тому, скажімо, ми дуже втішені тим, що до кожної із цих складових частин ініціативи долучалося багато маленьких житомирян і житомирянок, а також їхніх батьків. І насправді у нас є навіть історії успіху, коли люди, які долучалися до створення муралу, вони, надихнувшись, почали розписувати з себе під'їзди. Впродовж 2 тижнів батьки із дітьми могли долучитися до розпису стіни кінотеатру «Україна», що межує із дитячим ігровим майданчиком. Оскільки кількість місць була обмежена, до 50 осіб ми могли охопити, то це переважно були такі дружні пабліки і теплі контакти таких проактивних житомирян, проактивних батьків. Вони реєстрували форму, зареєстрували себе, зареєстрували свою малечу і приходили і обирали, в якому етапі взяти участь. Житомирська художниця Анастасія Сладковська має стаж створювання муралів у Житомирі. Цього разу використала петриківський розпис та спроєктувала статичні металеві літери у формі геометричних фігур. Слово «воля» я зобразила в такій стабільній формі, тобто прямокутник, трикутник, тобто це форма, яка стабільно і чітко стоїть, що символізує, що наша воля непохитна. І шрифт металевий, що символізує, що воля наша міцна. І використала петриківський розпис, а також зелень. Зелень – це як символ життя, що проростає, відновлюється. Впродовж 2 тижнів волонтери Марина та Олена разом із своїми родинами розмальовували мурал. Жінки надихнулись творчим процесом. І оці квітки, оці жовті, петриківський розпис, я завтрашнього дня почну малювати в себе в під'їзді на дверях. Мистецтво надихає, хочеться малювати, Це взагалі вже на закінченій стадії, тому що ось буквально пару хвилин і ми закінчили свій мурал. Буквально останні штрихи – це петриківський розпис. От, сюди ми вкладаємо свою душу. Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.